Поки що без табличок та розпізнавальних знаків, що це пам'ятка археології, Новоолександрівський кромлех, який дослідили ще навесні і досі не музеїфікували. Долею історичного об'єкта опікуються археологи та ініціативна група. В їхніх планах створити тут справжній туристичний комплекс. Це такий собі насип, десь висотою трошечки, може, на метр вище, ніж самі брили. Проведення тут вирівнювання площадки, якісь там доріжки до цього, до цієї пам'ятки, ну і зрозуміла підсвітка. Ну, десь якісь там поодинокі деревця з лавочками для того, щоб відвідувачі могли відпочити. Минулого тижня тут провели перші заходи з консервації. Кромлех ззовні та зсередини засипали ґрунтом. Це убезпечить від падіння каміння і дозволить об'єкту перезимувати. А вже навесні територію почнуть впорядковувати. Зберегти все в первозданному вигляді – головна мета. Адже кромлех в Новоолександрівці унікальний. Це приблизно 5,5 тисяч років тому була побудована ця мегалітична конструкція. Ця штука безцінна насправді, тому що якщо хронологію подивитися, коли будувалися, наприклад, єгипетські піраміди, то перша єгипетська піраміда була побудована на 500 років пізніше, ніж датують оцю мегалітичну конструкцію. Фахівці мають кілька теорій походження кромлеху. Перша – інженерна. Камені тут поставили для укріплення кургану. Згідно із другою, у такий спосіб намагалися відокремити живий світ від мертвого. Третє ж припущення, що це культова споруда, де проводилися обряди. Сам кромлех знайшли всередині 7-метрового кургану. Він складається з понад 60 гранітних брил загальною вагою близько 70 тонн. Усе це сюди доправляли з річок. Якщо уважно придивитися, то та частина кола, яка ближча до річки, каміння в ній набагато більше, набагато масивніше, ніж ті каміння, які стоять трошечки далі з тієї сторони. Дослідження тривали близько 3 місяців. Археологічною експедицією керував Дмитро Тесленко. Всередині кам'яного колу науковці відкопали аж 27 поховань різних століть. Однак вони впевнені, кромлех звели для однієї дуже поважної людини. Витрачено для поховання стільки праці, що, в принципі, в ті часи уявити собі еквівалент цієї праці ми навіть не можемо. Загалом на Дніпропетровщині до наших днів збереглося 5 кромлехів. Археологи кажуть, всі вони надважливі для історії регіону. Однак більшістю із них майже не опікуються. Через це кам'яні кола руйнуються. Для того, аби зберегти археологічні пам'ятки, у первозданному вигляді необхідно за ними доглядати. За кожним кромлехом теж має бути закріплена та чи інша організація, яка займається охороною пам'яток, яка займається постійним спостереженням. В першу чергу це мають бути консерваційні, реставраційні роботи, які проводяться саме спеціалістами з цієї справи. Єдиний кромлех, який має необхідний догляд та навіть цілодобове відеоспостереження, знаходиться на території Дніпропетровського історичного музею. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу. Мене звати Софія Куценко, і я вдячна, що ви з нами. Більше новин шукайте на нашому Ютубі, Фейсбуці і Телеграм-каналі. Ставте лайки і приєднуйтесь до обговорень. Ми працюємо для вас.